Донецький національний технічний університет – виш зі сторічною історією. ДНТУ – це досвід, розвиток та передові інновації. Попри війну, Донецький виш працює і зараз на Волині. Чимало випускників ДНТУ стали провідними спеціалістами у різних галузях промисловості, зокрема гірничій. Фахівці саме нашого факультету, випускники, забезпечать видобування цього енергоносія і тим самим забезпечать безпеку, енергетичну безпеку нашої країни. Консультацію можна отримати вже сьогодні і визначитись із майбутньою професією. Ось такі центри в приймальних комісіях, вони створені для того, щоб допомогти вам, майбутні вступники. Луїза вже зробила свій вибір і це ДНТУ. Я буду навчатися на геодезиста і я дуже вдячна, що мені провели консультацію та допомогли обрати саме цю спеціальність. Ми запрошуємо волинян долучатися до сім'ї Донецького національного технічного університету.